Президент України та США зустрілися на полях саміту G7 у Японії. Володимир Зеленський та Джо Байден почали перемовини. Глава Білого Дому заявив, що США роблять усе можливе для зміцнення оборони України для протистояння Росії. Крім того, Джо Байден оголосив і про новий пакет допомоги. Він включає додаткові боєприпаси, артилерію та броньовану техніку.